Вітаю, друзі! З вами Сергій Притула, і зараз я буду ненав'язливо зловтішатись. Чому? Та тому, що майже півроку тому у Києві, як і по всій Україні, закінчились місцеві вибори, зокрема мерська кампанія. І все повернулося на свої місця. Гучно звільнені корупціонери спокійно поновлюються на посадах. Рік минув з того часу, як СБУ відзвітували про затримання на хабарі першого заступника Віталія Кличка Миколу Поворозника. Вибори закінчились, і чоловік спокійно повернувся на свою посаду. Закликаю всіх плідно попрацювати. Повертаються фігуранти антикорупційних розслідувань, повертається свавілля забудовників. Пам'ятаєте, як минулого року ми з вами щиро дивувалися тому, як в Києві просто посеред дороги будується торговельний центр. Одна смуга є, друга смуга є. А тут на смузі реально будова. Не смішно. Під час виборів його будівництво було призупинене, а зараз знову відновилось. Вибори закінчилися, ТРЦ знову почали будувати, а от мости – ні. А як ще можна пояснити чергове перенесення термінів вводу в експлуатацію скандально відомого Подільсько-Воскресенського мосту? Наше завдання – зробити все, щоб до кінця наступного року вже відбулося автосполучення між лівим та правим берегом. На цей фестиваль обіцянок подивилися з Печерських пагорбів і запропонували Києві допомогу. Мовляв, давайте спробуємо добудувати, підключимо до справи Укравтодор. Але ніт! Віталій Кличко гордо відмовився від допомоги. Самі потягнемо. Дивне рішення, зважаючи на те, що трафік у столиці зростає з кожним роком і Київ реально стоїть у заторах. Але, як казав герой вестерну «Чудова сімка», грабувати банки у Техасі можуть тільки техасці. Так і в Києві чужі тут не ходять. Лише перевірені часом фінансово-будівельні компанії мають право хижацьки та безкарно забудовувати столицю. Хоча ні, щось таки нове у Києві будувати таки будуть. Новий пішохідний міст. Фішка цього дивовижного просто чудо моста в тому, що його будуватимуть не через річку, а вздовж. Ось. Тобто коштувати він буде швидше за все знову всі гроші світу, зате допоможе жителям оболоні гуляти вздовж Дніпра. І правильно, бо пішохідні мости і парки – це наше все. В Києві дійсно дуже круті парки і дуже красивий пішохідний міст. Проблема тільки в тому, що цими парками нам замулюють очі, для того, щоб ми не звертали увагу на реальні, нагальні проблеми міста. Щоб ми не звертали увагу на хижацьку забудову, на транспортний колапс, на перевантажене метро, на жахливу екологію і навіть на дороги. Не згадати про дороги сьогодні я не міг, тому що нам постійно говорять про те, що в Києві робляться дороги. І дійсно, кожного року навесні, як сніг зійде, з ним сходить і асфальт, і у нас знову робляться дороги. Мабуть, окрім Хрещатика і частково проспекту Перемоги, в Києві немає жодної дороги, де б не довелося дріфтувати між ямами. Ні, панове. Так не виглядають дороги європейської столиці. І ця ситуація не є нормальною. Ну і вишенька на торті – це, звичайно, карантинні обмеження. Спочатку наш міський голова пообіцяв киянам перетерти і порішати зі своїми друзями зі світової еліти, що вони відсипали Києву трохи вакцин в обхід решти 194 країн світу. Пообіцяв ще в січні. Вже квітень, а вакцин від Кличка досі немає. Напевно, Віталій Володимирович думав, що весь світ працює як і будівельна мафія в Києві за тіньовими схемами та договорняками. Але ні, в світі вже давно домовилися про те, що перші партії вакцин не будуть продаватися у вільному доступі, а відбудеться спроба максимально чесно розподілити їх між державами. І влізти в цю систему окремо неможливо навіть меру Києва. Із надр до журналістів підіймається Віталій Кличко. Як казав класик, і ти ніколи не хвались, як не можеш, не берись. Нема вакцин, але щось робити треба, бо біда. Тому Віталій Володимирович ввімкнув державне мислення і ввів у столиці локдаун.
Здавалося б, за рік в умовах пандемії в Україні про локдаун вже можна було б щось зрозуміти. Ну, наприклад, про те, що закривати концертні майданчики та церкви – це доречно, а вуличну торгівлю – не зовсім. Але ні. Керуючись принципом добити всіх живих, столична влада завдала потужного удару по столичному малому бізнесу і заборонила вуличну торгівлю. Вибори закінчились, а отже, не потрібно думати про симпатію виборців. А ми що? А ми нічого. І не таких пересиджували. Просто, друзі, давайте будемо злопам'ятними і не будемо вибачати нашим політикам їхніх невиконаних обіцянок. Можливо, тоді вони чогось та й навчаться. Ну і на завершення хотів би ще нагадати один момент, який не стосується теми, про яку я сьогодні говорив, а радше стосується допомоги армії. А минулого місяця у мене була цікава співпраця з однією торговою маркою, яка виробляє снеки. Суть акції полягала в тому, що коли ви заходите до них на сайт і робите онлайн-замовлення, вам потрібно було ввести промокод SIRIY, SIRIY, і в такому випадку, якщо ви це робили, 20% від вашого замовлення ця компанія потім надсилала мені для тих чи інших придбань на користь української армії. В березні місяці вони перерахували мені 56 тисяч гривень. І це достатньо крута цифра. Тому я залишу вам посилання на сайт, де ви можете робити ці замовлення, вводити промокод і давайте допомагати армії далі. Ми продовжили цю акцію до кінця квітня. А от тепер на сьогодні все. До побачення.